Вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма «Кольорові сни». І ми, її ведучі, Людмила Іванівна. Та я, дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми будемо робити з паперу головного героя казки, як пташки обирали царя, це орел. Малята, беріть папір. Ми думаємо, що ви вже квадрат підготували. У нас папір різнокольоровий, спеціально підготовлений, розфарбований під орла. Якщо у вас немає такого спеціального паперу, не засмучуйтесь, а беріть звичайний квадрат і робіть разом з нами орла. Він у вас вийде ось такий приблизно, бачите? Ви потім просто фломастером розфарбуєте йому крила, голову, око, і дзьобик, і у вас вийде дуже гарний орел. Отож, малята, беремо квадрат і згинаємо його по діагоналі. Вийшов такий трикутник. Тепер, малята, оцей кут згинаємо догори, але так згинаємо, щоб оцей кут виходив за цей горизонтальний десь на сантиметр і 2 міліметри. Вийшла така фігура, малята. Тепер, бачите, тут є два трикутники. Тепер цей перший трикутник відгинаємо і теж не до кінця відгинаємо, а лишаємо тут простір теж десь 1 сантиметр і 2 міліметри. І робимо згин. Тепер, малята, беремо верхній цей кут. Теж згинаємо сюди, робимо згин менший, звичайно, десь на 2 міліметри, і згинаємо знову його хвилькою. Ось так. Це в нас буде дзьобик. Ось так зігнули. Тепер, малята, згинаємо навпіл нашу фігуру. Бачите? І робимо йому крила. Беремо перший цей кут, згинаємо сюди. І аналогічно з другого боку. В нас вийшов ось який гарний орел. Можете, малята, зробити їх кілька і повісити на ниточці в кімнаті. І будете дуже гарний мати вигляд в кімнаті. І побачите, який в нього розмах крил. Дуже гарно буде виглядати ваша кімната. Малята, а зараз ми з вами подивимось мультфільм. Thank you.
Thank you.
Малята подивились мультфільм і домашнє завдання. Намалюйте нам, будь ласка, головного героя казки, як пташки обирали царя, якого ми сьогодні робили з паперу. Це орел. Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко? А переможець дістане призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки. І, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ви, малята, не забули, адже невпинно до нас наближається День Святого Валентина. Намалюйте нам валентинки, можете і привітання написати до валентинок. Найкраще ми зачитаємо в ефірі. І переможець, звичайно, теж дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, якщо ви не встигаєте разом з нами робити ось такі казкових героїв із паперу, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт tisa1.tv і доробляйте свої поробки. Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!